Жіноча краса здатна звести з розуму будь-якого чоловіка, тим паче навесні. А якщо до краси додати ще й гострий розум та всеосяжний талант, то з легкістю можна підкорити і цілий світ. На власному прикладі це довела українська красуня і художниця Анна Гомонова. Тільки восени вона здобула титул першої віце-місіс світу і вже готується підкорювати нові вершини. Анна Гомонова у липні представить Україну на престижному конкурсі «Місіс Земля». Маємо змогу дізнатися подробиці з перших вуст. Ця неймовірна красуня, надзвичайно талановита художниця вже в нашій студії. Доброго вам ранку. Доброе Дякую, утро. Що завітали до нашої студії. Для початку. Так, ми хочемо про сюрприз розповісти, тому що сьогодні наші телеглядачі, ви маєте можливість отримати ось такий подарунок від нашої гості, картину, власне. Але для цього вам потрібно зателефонувати у нашу студію дати креативну назву цій картині. Хто зробить це найліпше, ми оберемо найоригінальнішу назву. Номер телефону 223-09-71. Телефонуйте, аби встигнути першим. Це надзвичайно красиво. Ми потім ще раз вам покажемо. Головне придумати це креативно, незвично, щоб точно ніхто до цього не додумався. Але і продовжуємо нашу, хочемо розпочати, власне, я мушу сказати, перейти от від такого сюрпризу до розмови. От чому ви представляєте саме Україну? Адже ви родом з Білорусі. Що вас спонукало до цього, можна сказати? До тому що я вже давно живу в Україні. Я вже більше 8 років живу в Україні. У мене постійний вид на жительство. Я без 5 минут уже гражданинка Украины, гражданка Украины, и поэтому я все время тут, и поэтому я представляю Украину. Как готуетесь до конкурса? Я знаю, что будет незвичный у вас на конкурс талантов представить свой номер незвичный. Ну, я уже много раз принимала участие в конкурсах, и все время я удивляю жюри, потому что я и красавица, умница, я еще из династии художников. Почему мы сегодня разыгрываем картину? Потому что я художница в третьем поколении. Сейчас в Киеве проходит моя персональная выставка в галерее Артега, которая будет до 23 марта. Поэтому эта картина имеет ценность. Она не просто... это хорошая инвестиция. Давайте мы ему звоночек. У нас уже есть телефонный звоночек. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Как вас звати? Доброе утро. Мене Лариса Швак. Дуже приємно. Що ж, яку б ви назву хотіли дати ось цій картині? Я б назвала це будиночок Фредді Крюгера. Ого, як креативно. Досить так незвично. Да, ми приймаємо на заметку. Так, але чекаємо ще ваші дзвіночки. Шанси виграти цю прекрасну картину є поки що у всіх. Тому телефонуйте. Так, і хочеться ще поговорити. Так, і ще Фредді Крюгери. До речі, про цю виставку я знаю, що саме ці картини поїдуть з вами на місяць Земля. Ну, не именно эти картины, потому что я повезу одну, скорее всего, одну картину. Ну, и в подарок, может быть, еще возьму с собой несколько работ. А выставка, ну, просто это в Америке будет, в Лас-Вегасе, и это далеко вести картины. Розкажіть, будь ласка, ще про особливості цих картин. Що саме намагалися зобразити і що саме передати? Знаєте, там є такий у вас настрій, тревел-настрій цих картин. Так, ми просто з теми на теми перескакуємо. Про виставку. Зараз виставка проходить до 23 марта. Виставка називається «Art Voyage». І це представлені мої роботи. Всі країни, які я посетила – Малайзія, Сингапур, Куба, Турція, Грузія. І на полотно перенесені в мої впечатлення. Тому виставка дуже яркая, сочная, мощная, и поэтому хочется, чтобы много людей посмотрело, увидело и тоже впечатлилось и сделало тоже что-нибудь креативное. Але у нас есть снова телефонный звонок. Доброго ранку. Доброго ранку. Як вас звати? Я пропоную назвати картину «Місячна соната». Місячна соната. Так, приймаємо. Прекрасно. Уже інтересні, уже тепліє. Приймаємо такий варіант. Дякуємо вам, що зателефонували. Обов'язково дочекайтесь завершення нашої розмови. Ми вже визначимо переможців потім згодом. Ви вже згадали, що ви художниця в третьому поколінні. Я якось, коли готувалась до інтерв'ю, я знайшла такий момент, що ваш дідусь не дуже хотів, щоб ви були художниці. Так, мій дідусько не хотів, щоб... Ну, многі, мені кажуть, творчі сім'ї, вони не хочуть, тому що вони знають, наскільки це сложна професія.
это кажется только с виду, что профессия художницы, она очень легкая, и это просто красивая девушка, пишет красивые полотна. На самом деле в мастерской у художника очень много предметов, которые совершенно не женские. Такие как пила, топор, степлер, холст, малярные какие-то валики. Вот. Потому что для того, чтобы написать эту работу, нужно натянуть подрамник, нужно купить подрамник, нужно натянуть холст. Вот. Это, конечно, все можно купить, но в принципе художники тоже делают это и сами. А у нас знову дзвіночок. Як приємно, що ви там телефонуєте. Всі телефонують і хочуть дати. Доброго ранку. Ніхто не спить. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ви в прямому ефірі. Доброго ранку. Як вас звати? Мене звуть Станіслав Павлович. Дуже приємно. Дуже приємно. Ваш варіант. Мой варіант. Учитывая, що художник обладає необычайним внутрішнім миром, картину слідує назвати «Наїтія». Наїтіє. Хорошо. Так, ми приймаємо ваш такий варіант. Дякуємо, що зателефонували. Обов'язково дочекайтеся завершення. Ми вже визначимо скоро переможців. Ми всім глядачам нагадуємо, що у вас ще є шанс виграти. Телефонуйте. Дивіться, яка гарна картина. А головне, яка красуня її створила. І, до речі, ми повертаємось до нашої розмови. Ви говорили про дідуся. От він був відомий білоруський художник, настільки відомо. Так, він заслужений художник Білорусі. Так, він вас також ще... Є така інформація, що він критикував. Звісно. Як ви ставились до цього? І папа до сих пор критикують. Ну, звісно, всі творчі натури, вони ранімі. І іноді не дуже приємно було, коли він пускав під воду мої роботи і смивав просто, а потім це вийшло живопись, і потім я вже сейчас понимаю, что это очень был такой интересный, креативный подход. Получалось живописно такие какие-то размытые краски и очень красиво. И мы маем еще один телефонный звонок. Как телефонует активно? Доброго ранку. Приємно. Доброе утро. Как вас звати? Ида Григорьевна. Дуже приємно. Дуже приємно. Отож, ваш варіант, слухаємо. Мой варіант. Домик моей мечты. Домик моей мечты. Дякуємо. Ми запам'ятали. Зовсім скоро ми вже назвемо переможця. Дочекайтеся. І телефонуйте, хто ще не дотелефонувався. Ви маєте шанс виграти цю прекрасну картину. Але, до речі, ще хочеться поговорити про вашу творчість. До речі, ви не тільки малюєте, а ще й співаєте, наскільки нам відомо. Чому не обрали вокал, а вибрали ось це мистецтво? Я на самом деле на открытии своей выставки пела тоже свои сольные песни. Я успеваю все. У меня... Як? Ну, так же, как и вы. С утра пораньше встали. Вот, и занимаемся делами. И работаем над собой постоянно. Вот знаете, у красивых девчат у них завжди есть проблема, что их сприймают как красивых девчат и больше никак. У вас была такая проблема? Вы часто дуже робите выставки. Як боротися с этим? Стереотипами? Ну, на самом деле, после 5 минут общения со мной люди перестают так думать, и они совершенно понимают, что я адекватная, вменяемая, я не блондинка до мозга, прям проедного гидроперитом, поэтому совершенно нормально мы ломаем стереотипы. И снова маем телефонный звонок. Доброго ранку вам. Какие активные вы у нас сегодня. Здравствуйте. Как вас звати? Игорь. Дуже Ігор, приємно. Дуже приємно. Яку б ви назву дали цій картині? Ну, хотів би назвати, ну, художниця така креативна, цікава, красива. От, хотів би назвати «Ніч Анни Гуменової». «Ніч Анни Гуменової». Мені кажется, Ігор просто хоче провести ніч з Анною Гуменовою, поэтому так назвав. Ну, вечерю принаймні. Так, а до речі, також ще про вашу творчість. Ви не просто малюєте картини, а якось ви навіть вчили це робити відомих людей. Чи вдалося знайти поміж зірок приховані художні таланти? 7 декабря у нас в Києві пройшла благотворительна виставка. Много зірок підтримала, в тому числі Скрипка, Олександр Долгополов. Мені тут нагадують, що ми просто зараз маємо обрати переможця. На жаль, нас ефірний час вичерпано. Давайте оберемо зараз. Так, у нас є варіанти. Будиночок Фредді Крюгера, Наїтіє, Місячна соната, Будиночок моєї мрії і Ніч Анни Гуменової.
Що вам найближче до душі? Ну, ближе до души ночь с Анной Гомоновой, но давайте, пускай будет лунная соната. Місячна соната, что ж. Мы витаем переможця, наши редактори вам обов'язково зателефонують, розкажуть, как вы сможете забрать эту неймовірно експресивную таку картину. Витаем вас, это вдала субота у вас сьогодні. Що ж, а все решта не засмучитися, у нас ще буде розіграш. А ми вам дякуємо, що ви завітали до нашої студії, розповіли такі цікаві з свого творчого життя факти. І, власне, ось такий подарунок наші глядачі ще й отримали. Неймовірна красуня, перша віце-місіс світу, талановита художниця Анна Гомонова була у нашій студії. Вона точно знає, що можна досягти успіху у всьому, чого забажаєш, з легкістю поєднувати кілька улюблених справ і при цьому тримати себе у відмінній формі.